Яке ви відношення маєте ось до побиття Шуфрича та тої кримінальної справи, яку зараз ведуть у Січі? 30 вересня я перебував біля обладміністрації, але одразу ж, коли я туди прийшов, почала стріляти охорона, я отримав слізогінний газ собі в очі, по суті, вже нічого не бачив, майже нічого не пам'ятаю, що не перебував. А ви якось відчули це, що вам завдали шкоди? Ні, я не звертався до цього. Міліція кожного ранку до мене приходить додому, каже, з'явіться до Шевченківського райвідділку. Кажуть, давайте мені повістку. Так, слідчий Кондратюк ЛВ. В якості кого? Свідка чи? Поки що в якості свідка, але не виключено, що зараз мені можуть надати повідомлення про підозру. Потом будете снимать и фиксировать лица. Понятно? Здесь каждый, смотрю, из вас снимает на телефоны, на да? Все, что угодно. Я не говорю конкретно за вас. Подождите, а ну давайте покажите обсмотрим. Хоть одного человека. Этого человека мы знаем. Вот пресса, пожалуйста. Мы не против. Вот пресса. Человека, я не возражаю, чтобы лично не знаю, снимали но меня. Вот у него вот есть такое. Олега Шпака, вот этого, мы этих всех людей знаем. Мы не против. Кто вы такой? Я же представился. Когда? Когда мы подошли и начали требовать? Подошли, да. А, кстати, так давайте в следующий раз, чтобы не такого не было. Не представились. Но они же тайное досье будут залишаюсь. Все нормально. Опитали, що як відбувалося. Я посміявся з протоколу. Там мене запитали, що я чув, коли приблизився до натовпу, який стояв біля обладміністрації. Ну, я сказав все, що я чув. Це все записано в протоколі. Шуфріч, скотина і так далі. Тут там кричав. Я цього не бачив. Мені бризнули балончиком. Никаких подпідозр, ничего. Ні, відомлення про підозру немає. Нічого? Немає, немає. Тільки в якості свідка викликали. Ну, так ми... Я розумію, що це дуже швидко робиться. Дякую кожному за підтримку. Мені дуже приємно, що ви не залишаєтесь байдужими. Ну що ви? Такого красавчика призводителя. Це супер. Вон флаг, поки не зняли, висить. А може, ще якісь питання, Сергій? А ти сказав, що Скорик голосно провокував, просив, щоб його вдарили і так далі. Там, напевно, він бутылку кетчупа держав з собою, щоб полити себе 100%.